український літак, ймовірно, навантаженим золотом з Каракаса, повернувся із Венесуели до Москви. Про це повідомляє низка інтернет-видань. За даними сервісу FlightRadar, борт залишив Венесуелу близько 17-ї години за місцевим часом і мав прибути у Внуково близько 5:30 ранку. Видання Bloomberg, посилаючись на власні джерела, переконує, на борту російського Боїнга близько 20 тонн золота із золотовалютних запасів країни. Це понад 800 мільйонів доларів. Нагадаю, криза у Венесуелі загострилась тиждень тому, після того, як спікер Національної асамблеї Венесуели Хуан Гуайдо оголосив себе тимчасовим президентом. США одразу висловили йому свою підтримку та поставили ультиматум чинній владі оголосити вибори в країні. Інакше Гуайдо визнають законним президентом країни Євросоюзу. Ніколас Мадуро, опальний президент, підтримуваний Росією, пропозицію відхилив. Опозиція країни готується до нових протестів.